Привіт! Як ви бачите, це відео по анатомії для ігор, анатомії рідко висвітлювальної в Ютубі, тому що це анатомія піхви і скульп піхви. Це туторіал від Primalemotion Games. Вам покажуть, як на реальному персонажі, як створюються персонажі для романтичного жанру ігор, анатомічно правильні персонажі із правильними грудьми, із правильними статевими органами, з піхвою. Тут не затронуто, як фарбувати його, як текстурити. Тут затронуто тільки скульпт і анатомія. Тому це буде дуже цікавий туторіал, але це відео обмежене тільки для тих, кому 18+. І також я вирішив обмежити, виложити це відео тільки для спонсорів. Тому це відео є анонсом до відео основного, а основне відео переходьте за посиланням. І якщо ви спонсор каналу, кнопочку «Спонсорувати» є під каналом, під кожним відео. Якщо ви спонсор каналу, заплатили, наприклад, $2, щоб стати спонсором, ви зможете це відео переглянути. І так, приємного перегляду. Так, всім пока. Лайкайте, підписуйтесь.